на слуху. На слуху. Головне, вперше в історії України і глава держави, і український уряд, який підтримує проєкт, добровільно поступається величезним обсягом повноважень, які поки що належать до президентської урядової виконавчої вертикалі. По-друге, ми ділимося не лише владою, ми ділимося відповідальністю. Пряма норма оновленої Конституції вимагатиме, щоб будь-яка зміна компетенції органу місцевого самоврядування обов'язково здійснювалась з одночасними змінами у розподілі фінансових ресурсів. Петро Порошенко, президент України. Про зміни до Конституції сказано дуже багато. Ми чуємо дуже багато суперечок і складається враження, що в кожного своя правда. Одні кажуть, що повноваження президента посилюються, а президент і ті, хто підтримує його, кажуть, що навпаки повноваження передаються вниз. То що відбувається насправді? Будемо говорити сьогодні. У нашій студії Сергій Головатий, член Конституційної комісії, двічі міністр юстиції України і народний депутат України шести скликань. Здравствуйте, пане Сергію. Доброго здоров'я. Ви знаєте, перш ніж ми перейдемо до цих змін і чому стільки суперечок довкола спрямування проєкту до Конституційного суду, мене зацікавило, що вже є перші постраждалі. Хто це? Ганна Гопко, яка одна із самопомічі проголосувала за те, щоб спрямувати проєкт до Конституційного суду, вже була заява фракції, що її знімуть із посади голови Комітету закордонних справ, щоб фактично покарати. Тобто депутат – це раб фракції. Знаєте і партії? Що? Давайте я вам запропоную таку модель сьогоднішньої розмови стосовно законопроекту про децентралізацію і запровадження правдивого самоврядування в Україні. Одна частина. Ми мусимо взагалі з'ясувати, де це все взялося, оцей конституційний процес, і що за цим стоїть в стратегічному плані. А друга частина – це та, що це включає децентралізація чи узурпація, Гопко, і самопоміч, і інші, і так далі. І от все, що вже стосується конкретних положень. Добре, але оскільки вже згадала я про Гопко, то все-таки може депутат голосувати, Це розумієте, це є один з елементів, на який я обов'язково дам відповідь. Бо я так само одного разу проголосувавши, один у всій фракції, того ж дня був виключений з неї. Угу. Я не хочу це повертатися в цю історію, але це так було. Дивіться, де взялися конституційні зміни і що за цим стоїть? Як тільки почалася російська агресія, у лютому місяці 2014 року Кремль висунув вимоги ухвалити нову конституцію України. Це було на офіційному сайті Міністерства закордонних справ Росії, яке очолює Лавров. І в Конституції України новій передбачити передовсім федералізацію, федеративний устрій. Друге, запровадити дві офіційні мови, тобто державні, поряд з українською, ще й російську, і особливий статус Донбасу. Почалася війна. І от відтоді конституційні зміни, слід, які зараз уже, так мовити, на порозі, слід сприймати як юридичну війну Росії проти України і юридичну відповідь України Путінові. Щоб дотриматись своїх інтересів, але не піти так, все-таки юридичну відповідь на те, йому. Чого вимагає Росія. Тому що зараз дуже часто говорять, гібридна війна. Так, дійсно, вона гібридна. І вона, окрім воєнних дій на Донбасі, так само включає інші стратегічні напрямки Росії, якою вона просувається до своєї стратегічної мети. А стратегічна мета Росії – Кремля – це знищити Добре. Україну тоді як незалежну державу. Тоді пропонуєте почати із Донбасу? Мова про самоврядування, так? Ні, про статус. Спочатку про статус. Статусу немає. Ми це вже знаємо. Статусу ні, це ви немає. Знаєте, але до сьогоднішнього дня я дивлюся ефіри, знову депутати. Тобто знову, це маніпуляція, звичайно, коли говорять про статус. Це неправда. Крапка, його нема. Путін хотів, завдяки війні, яку він розпочав, він хотів, щоб окрема частина України отримала окремий юридичний статус. Він дуже хотів, але у відповідь Україна у вигляді законопроекту про внесення до Конституції змін записала, що можуть бути особливості місцевого самоврядування у певних районах
Донецької, Луганської в перехідних областей. Положеннях самої Конституції, так? Це не має значення, де. Немає. Головне, щоб це не було в головному тілі Конституції, тому що ми знаємо, що війна – це тимчасове явище. І цьому положенню, навіть про особливості самоврядування, не місце у головному тексті Конституції. А коли почнуть діяти ці перехідні положення? У перехідних положеннях, дивіться, ми ще 96-го року ухвалили Конституцію, яка діє нині, але у нас там було 14 пунктів перехідних положень. Зокрема, один із них – це пункт стосовно перебування тимчасового російського Чорноморського флоту. Угу. І він так тимчасово перебував, що захопив Крим. Російський завдяки цим збройцям. Там у нас вже понад майже 20 років положення про тимчасовість загального нагляду прокуратури. І от тільки зараз, якщо будуть внесені зміни уже в судову владу, в розділ, уже ці положення перехідних положень втратить силу. Так само і положення у цьому законопроєкті стосовно перехідної характеристики чи перехідної природи оцих положень про особливість місцевого самоврядування в окремих районах, не адміністративно-територіальні границі. Луганськ, Луганськ, ми не знаємо. Це буде тривати доти, поки не буде звільнена українська земля. Пане Сергію, до нас того, щоб зараз приєднатися, вже є на зв'язку тих... з нами Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Пане Ігорю, доброго дня. Добрий день. Пане Ігорю, от зараз спрямовано проєкт конституційних змін до Верховного, до Конституційного, пробачте, суду. Фактично ж суд просто перевірятиме ці зміни на дотримання 157 і 158 статті, чи не так? Тобто поки так, що він не... вас, самі так, зміни... Так, якщо у вас в студії так. сидить Сергій Петрович Головатий, невже ви думаєте, що він не знає відповіді на якісь із цих питань? Ми хочемо, щоб долучилися до розмови ви, і як фахівець, якого хвалять, як експерта-конституціоналіста, також прокоментували це питання. Прошу. Власне, ви правильно сказали. Ну, просто в Верховній же Раді почали сперечатися, вибачте, я тоді поясню, чому. Почали сперечатися з приводу суті, з приводу децентралізації, повноважень, Донбасу. А мова йшла виключно про те, щоб спрямувати проєкт в Конституційний суд і перевірити, чи законно робляться ці зміни. Правильно. Тому, якщо говорити в цілому про те, що відбулося минулого тижня, я вважаю, що це позитивний крок, що Верховна Рада розпочала нарешті процес внесення зміни в Конституцію щодо децентралізації. І перший крок, він є неминучий, це відправити законопроект на розгляд Конституційного суду. За тлумаченням, яке раніше дав Конституційний суд в одному з своїх рішень, Верховна Рада не має права навіть обговорювати законопроект по суті до так. того, як зроблений висновок Конституційним судом щодо 57-ї і 58-ї статей Конституції. Після того, як Конституційний суд зробить цей висновок, у Верховної Ради появляється можливість розглядати цей законопроект по суті і в тому числі вносити в нього зміни. Сьогодні фактично президент виписав цей законопроект таким чином, що більшість змін щодо децентралізації у нас почнуться через 2,5 роки. Тому нема куди спішити. Абсолютно можна нормально цей законопроект допрацювати. Я в тому числі підготував 18 пунктів до дискусії. Тобто ще можуть бути зміни і ще буде нам що обговорювати, чи не так? Так. Дякую, пане Ігорю, що ви приєдналися. Це був Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Мова йшла про те, що 16 липня Верховна Рада мала діяти як поштар. Отримала від президента пошту, лист і мала переправити це до Конституційного суду. А без права, Конституційний як суд сказав вирішить... Ігор Коліушко, вибачте, без права обговорити по суті. В що це перетворили, зокрема? Березюк із самопомочі і Ляшко із радикальної партії. Березюк почав маніпулювати і говорити неправду, а Ляшко зайняв взагалі деструктивну роль, звинувативши США і Європу в тому, що вони щось нам нав'язали. Мене в принципі, в цій ситуації здивувала фракція «Самопоміч». Оте питання, з якого ви почали програму. Ганна Гопко. Не Ганна Гопко, Березюк. Розумієте?
Ні, вона просто діяла так, як вона захотіла. Березюк, який говорив такі речі, що він опустив інтелектуально і професійно свою фракцію, яку я розглядав, як все-таки насичена людьми з розумінням багатьох речей, ниже плінтуса. У цій ситуації, яка склалася, виявилося, що із Самопомочі єдиною депутаткою або єдиним депутатом, державним діячем виявилася Гопко. Голова комітету законодавства. Вона діяла як державний діяч. Яку тепер карають. Усі ж решта, які проголосували проти, це популісти і брехуни, маніпулятори. Вони йдуть на місцеві вибори, зрозуміло, це всім зрозуміло. Вони дуже хочуть, щоб виграв у них у Львові знову їхній мер садовий, який стоїть за партію. І вони розміняли свій оцей приватний партійний інтерес місць у місцевих радах на державне питання. Тому, звичайно, що це ганьба для Березюка, ганьба для Самопомочі, що відкликати свого лідера, який був номер один у списку партійного шишоновера, за що? За те, що вона зайняла державницьку позицію. Пане Сергію, я хочу навести слова Віктора Мосіяки, співавтора Конституції, який сказав так про повноваження президента. Він сказав, що змінами до Конституції передбачено, що президент України може розпускати місцеві ради, які собі дозволяють виходити за рамки Конституції. Але в законі про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей передбачено, що не допускається дострокове припинення повноважень місцевих органів влади, які обрано на цих територіях. Ну, це одна з головних відмінностей. Чекайте, тобто закон, тут, там причому тут закон? Ми говоримо зараз, ми говоримо не про той закон, який приймала ще Верховна Рада минулого скликання, теперішнього, а ми говоримо про зміни до Конституції. Але ж там про місцеве самоврядування йдеться. Так, закони ж у нас мають бути підпорядковані Конституції. Якщо закон не відповідає Конституції, його треба привести у відповідність до Конституції. Тому зараз треба говорити про конституційні положення, про право президента зупиняти повноваження місцевих рад. Тобто у яких він зможе випадках? І там зупиняти повноваження місцевих рад? На всій території України. Конституція пишеться для мирного часу, і вона діє на всій території України. І мова йде про те, що глава держави, який є гарантом суверенітету, територіальної цілісності і нацбезпеки, повинен мати таке право. Події в Мукачевому ще більше нас переконали в цьому, дорогенькі. Коли Самопоміч кричить, що це узурпація, це не децентралізація, що президент буде розпускати, то, вибачте, тиждень тому Мукачеве, Закарпаття, де уже 20 років клани поділили всю територію. Клан Балоги, клан Ланьо, якого підтримав Медведчук, контрабанда з Угорщиною. Ми знаємо ці факти про те, що навіть якісь там ці клани навіть знайшли вихіди на угорську владу, що вони домовилися, там Балога поставив якогось орла, символ угорської влади, за це отримав контрабандний зелений коридор до Угорщини. Розумієте? А ще є міста чи містечка, села, де взагалі українською не розмовляють, тільки угорською. Так вибачте. Це небезпечно. Так вибачте, що це є, як не те, що Березюк, сироїди, вся Самопоміч, окрім Гопко, хочуть, щоб у нас і далі все розвалювалося? Хто Але гарантуватиме, це замови, що там діятимуть наші закони? Що, чи які закони? Так правильно, якщо діють наші закони і Конституція, вони кажуть, що справа самоврядування місцевої, тобто сільської, селищної, міської, районної, обласної ради, це виключно питання місцевого значення, суспільного життя місцевого рівня. Це школи, дитсадки, лікарні, дороги, інфраструктура і так далі, побут. Але це не питання території, державного суверенітету, яким ми зараз не володіємо на частині Луганщини, Донеччини і в усьому Криму, це не питання нацбезпеки. Префект, кажуть, що префект ще матиме вплив. Тому я не можу зрозуміти, як може Самопоміч так поступати. Добре, поясніть, що діє грати на руку префекта Кремлю і вести до того, обманюючи українських виборців, у тому, що це небезпечно для України. Навпаки, ці положення – це є захист української держави від Путіна. Це захист українського народу шляхом наділення його повноцінним самовладом
владдям на місцевому рівні. Це відбуватиметься через префекта, оця зупинка повноважень? І от з префектами теж дурять. Тому що? Тому що префекти, які запроваджуються, попри те, що я не підтримую таку назву з самого початку, бо це не наше. Я завжди говорив про те, що це має бути державний урядник, тобто представник держави. Якщо держава зараз відступає, а як вона відступає від села, міста, селища? Ліквідовується державні адміністрації, як орган управління. Ліквідовуються обласні адміністрації. Те, що у нас, на жаль, стало популярно називати губернатор. У нас губернії нема, але чомусь до сьогоднішнього практично більшість журналістів кажуть губернатори. Ну, мабуть, вони люблять Росію, так, ці журналісти і політики, коли їх називають голів державної адміністрації губернаторами. Так от, не буде ні адміністрації, ні глав адміністрації. А в кого зараз фінанси? З держбюджету кому наділяються гроші на місця? В обласну адміністрацію або в районну адміністрацію. І тільки ті спускають якісь частку донизу. А та реформа, яка запроваджується, от це, що називається децентралізацію влади. Чому так називається децентралізація влади? Тому що влада відступає і переходить, держава відступає, центр відступає, децентралізується система самовладдя народу і переходить на місцевий рівень. Тобто гроші йтимуть, гроші, по-перше, будуть формуватися бюджет в громаді, знизу, з місцевих податків, з зборів. Скористування землею повсюдно, не тільки зараз, як у селі, а запроваджується принцип повсюдності. Це ж між селами теж земля. Вона чия зараз? Державна. Жодне село не має жодного зиску з того, що роблять це оці правда. Аграрні магнати і держава. І оце з цього формуватися місцевий бюджет для того, щоб утримувати школи, дитсадки, лікарні, ФАПи, все інше. І якщо буде видно, що не вистачає цих коштів для забезпечення, то держава зобов'язання свого державного виділити субсидію, чому принцип субсидіарності, так, якщо вони будуть виділити, кошти. Обов'язково а виділити, але чекайте, оцей префект, але виділити ж не до адміністрації, не префектові, ні в районі, ні в області, а прямо на конкретну громаду. Прямим курсом з Києва гроші підуть у громаду. Так, а розумієте? Де префект так, в цей от час? Префект. Що таке префект? Ну, якщо ми зараз ліквідовуємо загальний нагляд прокуратури за законністю, ну, держава ж не може собі дозволити, щоб там була вакханалія, махновщина, те, що в нас вже було і є, можливо, на місцевому рівні. Он Донбас і Луганщина, нам приклад, що місцеві ради робили. Держава мусить бути присутня, вона мусить слідкувати, щоб ви її не знищили. Оце префект, це є державне око всього-навсього. За чим? За тим, щоб місцева рада, сільська, селищна, міська, обласна, не розкрала гроші? Ні, не гроші. Не виходили за межі своїх місцевих повноважень. Щоб не втручалися у сферу зовнішньої політики, державної безпеки, оборони, державного суверенітету і все іншого. Державної політики. Щоб займалися оцим питанням, що людям треба на найнижчій ланці. А за фінансами хто буде слідкувати? І відповідно, фінанси – громада. Громада. Виключно громада. Але якщо префект побачить, що в громаді щось не те, але це не стосується, знову ж таки, цих питань державної суверенітету територіальної цілісності, то якщо громада виходить за межі і у цих питаннях державної суверенітету територіальної цілісності і нацбезпеки, тоді президент може зупинити її повноваження. Але ж одночасно звернутися до Конституційного суду. Президент не приймає сам рішення. Тільки якщо суд Конституційний скаже, що такі дії місцевої ради вийшли за межі Конституції і зазіхають на державний суверенітет чи підривають нацбезпеку і так далі, то тоді, тільки тоді зупиняється ця, розпускається і ця рада. Тільки на підставі рішення Конституційного суду. Слово, і все, так? І тут крапка. А парламент призначає нові вибори. Угу. Тобто задіяні три центральні інститути влади. Тобто не президент. Конституційний суд і Верховна Рада як представницькі найвищі органи. В чому тут узурпація? Дякую, пане Сергію. Сьогодні ми обговорювали зміни до Конституції. Нашим гостем був Сергій Головатий, двічі міністр юстиції України, народний депутат шести скликань і член Конституційної комісії. Дякую, що ви були з нами. Це була програма «На слуху». До зустрічі. На слуху. На слуху. Ми повернулися. Знову в ефірі ранкові новини спорту із ведучим. Тепер ще більше інформації. Зранку стисло за якихось 5 хвилин.
ще більше драйву, ще більше емоцій. Разом з нами прокидайтесь. Новини спорту. Дізнавайтесь. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати? Смокчи «Трахісан». Рідний дім, зроби так, щоб усі були разом. Батік – тепло справжніх почуттів. Неприємний запах? Швидке загрубіння шкіри стоп? Стоп! Спробуйте Ламікон. Не давайте грибку стопи псувати ваше життя. Ламікон знищує грибок, повертає здоров'я шкіри. Bienvenue, la bière Kronenbourg. Bonjour, ексклюзивний ельзаський рецепт. Salut, м'який вишуканий смак. S'il vous plaît, mesdames et messieurs, la bière Kronenbourg. Вишуканий смак французької класики. Кишкові розлади такі невчасні та неприємні. При лікуванні може порушитися баланс між корисними і шкідливими бактеріями та навіть знизитися імунітет. Потрібно відновити мікрофлору та нормалізувати діяльність кишківника. Лактіалія – комплекс 7 корисних бактерій, який сприяє відновленню мікрофлори кишківника та підтримує рівновагу імунної системи. Лактіалія – мікрофлора в порядку, міцний імунітет. На честь заснування львівської пивоварні гості зібралися за святковим столом, що згодом об'єднав покоління українців. Приєднуйтесь і ви! Завітайте на грандіозний фестиваль львівського! У Львові 22-23 серпня святкуй 300 років львівській пивоварні! Голова болить так часто. Постійні стреси, турботи, виснаження. А ліки від головного болю такі дорогі. Навіть не знаю, що й робити. Я знаю. Спробуйте Фармадол. Фармадол доступний, та ми можемо його собі купити. Коли ліки доступні, і голові легше. Фармадол. Таблетки від головного болю. Сніданок. Посуд. Вечеря. Посуд. Весілля. Посуд. Розлучення. Посуд. Спиш – посуд. Не спиш – посуд. Життя – посуд. Буття – посуд, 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 посуд. Весь посуд – весь час. Любіть свою посудомийку. Подаруйте їй фініш. Я довіряю тільки професіоналам. Тому про красу моїх ніг піклується електрична роликова пилка «Шоль». Ролик з абразивними частинками дозволяє видаляти огрубілу шкіру легко та ефективно і робить стопи гладенькими та ніжними. Електрична роликова пилка «Шоль». Запитуйте в магазинах та аптеках вашого міста. Вчора було круто! Ми винайшли нове доміно! Дізналися, хто в нас дівчина з перцем. Показали, що таке справжні танці. Новий Туборг. Лімітована серія. Влітку навіть несподівана зміна погоди може стати причиною болю в горлі. Прийміть Strepsils і знову насолоджуйтесь літом. Strepsils – перша допомога при болю в горлі. Colgate вірить, ваша ротова порожнина неймовірна. Зубна емаль – найміцніша речовина в нашому тілі. А 10 тисяч смакових рецепторів відновлюється кожні 10 днів. Ось чому Colgate створив зубну пасту Colgate Total, яка діє інакше. Завдяки унікальній технології вона захищає не лише зуби, а й ясна щоки, язик, практично всю ротову порожнину протягом 12 годин. Адже ми віримо, здоров'я ротової порожнини – це здоров'я всього організму. Colgate Total – 100% здоров'я всієї ротової порожнини. Colgate – рекомендація стоматологів номер один. Часто ми шкодуємо про те, що з'їли, коли отримуємо печію, болі у шлунку та навіть отруєння. Фосфолюгель захищає шлунок, швидко нейтралізує кислоту та виводить токсини. Печія, отруєння та біль – фосфолюгель влучає в ціль. Вмикай, вмикай. Слухай, слухай. Заправляй. Три тонни бензину в твій бак. Авторадіо. Перше автомобільне радіо країни. Як економити? Звук. Правило економії номер один. Отримай картку лояльності Pride та заробляй 1 гривню на кожному літрі пального при заправці від 300 гривень. Заправлятись на Вог вигідно.
спонсор показу «Ринітал» – вільне дихання замість чихання. Вітаю вас, я Юлія Бенкендорф і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на вівторок, 21 липня. Малохмарно, з високою ймовірністю дощів буде по всій території країни. Місцями можливі грози, де саме – подивимось на карту. На заході синоптики прогнозують дощову погоду, заблискає та прогримить скрізь. Вночі температура повітря нижче плюс 17 не впаде, а наявність хмар на небі частково полегшить денну спеку, адже очікується від 29 до 35 градусів вище нуля. У східний регіон завітають дощі та мінлива хмарність. Сухо та сонячно буде на Донеччині. Нічні показники термометрів від 15 тепла зростуть до денних плюс 28. В північних областях очікуються дощі різної інтенсивності. На Київщині та Житомирщині можливі грози. Нічний температурний мінімум становитиме плюс 13, денний максимум – 29 градусів з позначкою «плюс». Спонсор показу – «Ринітал». «Ринітал» – вільне дихання замість чихання. На переважній більшості центральної частини України світитиме сонце і буде сухо. Дощі можливі лише в Полтавській та Черкаській областях. Ртутні стовпчики зростуть від 14 вище нуля вночі до спекотних плюс 30 в день. На півдні синоптики прогнозують абсолютно сонячну днину скрізь, окрім Херсонської та Запорізької областей. Там запанує мінлива хмарність та висока ймовірність опадів. Температура повітря вночі становитиме 17 градусів тепла, вдень підвищиться до плюс 30. Малохмарно, з дощами та грозами буде в столиці України. У Києві нічні 16 вище нуля зміняться комфортними, плюс 26 в день. Таким буде вівторок, 21 липня, а я, прощаючись з вами, бажаю бути в гарному настрої за будь-якої погоди. Нехай вам щастить! Спонсор показу «Ринітал» – вільне дихання замість чихання. Каналі «Ера» підсумки понеділка, 20 липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. Теракт у турецькому Суручі. Майже три десятки загиблих, більше сотні постраждалих. Відповідальність покладають на угруповання «Ісламська держава». Робота у черговому режимі. Законотворці розійшлися до вересня, утім спікер Гройсман у разі екстрених ситуацій збиратиме депутатів на позачергове.